На Харківщині попрощалися з військовим медиком Клавдією Ситник. Вона загинула під час обстрілу на Луганщині. Попрощатися прийшли рідні, вчителі, односельці та побратими з військових бригад 54-ї та 93-ї. Просто одразу не зрозуміли, що то снайпера, то що там вогонь вівся зі всього, і ну, на тілі не було таких. Ну, тяжело було сказати, що вона загинула. Її як поранили, її ну, побачили, в неї ну, був пульс, потім вже її почали евакуювати, і вже під час евакуації вона померла. Старший бойовий медик загинула 1 лютого біля Новотошківського. Ситник несла ліки хворому військовому, коли почався обстріл. Уламок снаряду влучив жінці у груди. Клавдії Ситник було 33 роки. Вона працювала у швидкій допомозі, а 3 роки тому підписала контракт зі Збройними силами. У загиблої залишилася 12-річна донька.